Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельмошко. Ми, як завжди, на каналі Одеса і Транспорт. І зараз ми поговоримо про той нічний повітряний удар, який по півдню України, в тому числі і по Одесі, завдали росіяни з застосуванням ударних дронів камікадзе та крилатих ракет. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, в ніч на 17 жовтня в Одесі та Одеській області була оголошена повітряна тривога. Це було приблизно з 2 години 20 хвилин до 3:45. В цей час росіяни атакували Одеську область, її морське узбережжя на протязі як Одеського району, так і Білгород-Дністровського отими ударними дронами. Всього біля 23-ї години напередодні вони запустили з мису Чауда у окупованому Криму 6 таких шахедів, і протиповітряна оборона змогла збити всі 6. Однак один з цих збитих дронів, який збили майже на підльоті до Одеси зі сторони моря, його уламки пошкодили яхт-клуб в Одесі. Окрім того, росіяни атакували також Херсонську область однією крилатою ракетою Х-59, яку вони запустили з одного з своїх літаків тактичної авіації. Цю ракету також було збито. Зауважу, що росіяни атакують Херсонську область постійно також коригованими авіабомбами, які вони скидають іноді навіть по декілька десятків на добу. І загалом я бачу, що сьогодні вночі ця атака продемонструвала досить високу ефективність протиповітряної оборони, тому що всі 7 повітряних цілей були знищені. Чекаємо, що там будемо далі, стежимо за ситуацією, і сьогодні буде огляд подій дуже цікавих на Чорному морі, що відбувається з Чорноморським флотом. Залишайтеся з нами, до побачення, слава Україні!